станом на зараз, в тому числі, організовано надання допомоги за участю органів місцевого самоврядування та наших волонтерів. Тривають аварійні рятувальні операції щодо пошуку людей, в тому числі, які зникли поки що безвісти. Військовий центр є влучання і прильот біля пологового будинку. Завдячуючи Богу, ніхто не постраждав. Під час повітряної тривоги частина людей була евакуйована. На даний час на всіх місцях влучання ворожих ракет працюють підрозділи ДСНС. Розгорнуто пункт обігріву і пункт психологічної допомоги населенню. Сил та засобів на даний час вистачає.